Дощ, мінусова температура і поривчастий вітер. Так сьогоднішній ранок зустрічали одесити. У боротьбі з негодою задіяно 96 одиниць спецтехніки та понад 1000 працівників комунальних служб. Посипати дороги піщано-сольовою сумішю почали ще вночі і до 8 ранку витратили майже 5 тонн. Крім смуги перешкод у вигляді поламаних гілок, слизьких доріг і тротуарів, одеситів попереджають про затримки громадського транспорту. Зараз він працює в штатному режимі. Щоб не допустити обмерзання контактної мережі, всю ніч на кожному маршруті ходили по одному трамваю та тролейбусу. Через слизькі дороги в Одесі сталося 25 ДТП з механічними пошкодженнями. 11 аварій трапилися в Київському районі, 7 у Суворівському, а також 4,3 у Приморському та Малиновському відповідно. У мерії містян просять не виходити на вулицю без особливої потреби, а автомобілістів закликають утриматися від поїздок, паркувати машини подалі від дерев і не залишати авто вздовж доріг, щоб не перешкоджати роботі снігочисної техніки. Є небезпечна ситуація на дорогах, її просто треба враховувати. Я ж, ну, повторюсь, техніка працює біля 80 одиниць, це по центральному, більше переважно в центральній та північній частині області працює техніка щодо посипки та обробки протижолодними матеріалами. Проблемні ще такі райони була. На ранок, десь о 5 ранку було, зараз більш краща ситуація. Це біля Маяки Удобне. Проблемна така ділянка також була, це вже на північ туди області, Кодимський район, Подільський, Балтський, тобто оті такі найпівнічніші. Ожеледиця стала радістю лише для таксистів. Через негоду, порівняно зі звичайними днями, тарифи на поїздки злетіли на 100%. Один рейс із Черемушок до центру міста обійдеться у 270-320 гривень. Жителям Таїрова доведеться викласти від 300 до 400 гривень, а дістатися з Суворовського району коштуватиме 200-350 гривень. При тому, що чекати машину в деяких випадках пропонують близько півгодини.